шокуючі враження такі, що з цієї країни, де були раніше ці села, процвітали, ось стоять одні руїни. Рік на схід та Херсонщину як волонтер їздить 53-річний Ігор Поліщук. Ставить акцент на медичні препарати. Голова благодійного фонду «Благо поруч» Ігор Поліщук каже, потреба у допомозі нашим військовим з початку повномасштабного вторгнення зросла. Після повномасштабного вторгнення є потреба. Потреба не тільки в соціальному напрямку, як ми це робили раніше, а потреба, звичайно, до сходу нашої країни, де ведеться бойові дії. Медицина – це основне, що вони допомагають. В основному перев'язка. Перев'язка, пластиря, бінти всілякі, кровоспинні, обезболи, госпітальне передназначення – це катетери, переходники різнообразні. Тут у нас перев'язочні матеріали. Пластиря, це також, це для колінки. Медичні препарати розвозять реабілітаційними центрами, розповідає Ігор Поліщук. Навесні цього року їздили на Харківщину та Донеччину. Квітні місяці. Ізюм, Константинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Все розбите, села розбите, розгромлена, спалена техніка, заміновані поля. Дорога одна тільки, ну, там, де кудою їдуть всі машини, ні вліво, ні вправо звертати не можна. Шокуючі враження. Востаннє їздили на Херсонщину, розповідає Ігор Поліщук. Місцевим роздавали продукти. Останній раз ми їздили Снігирівка під Херсоном. По дорозі, якщо ми бачимо, де якісь які люди стоять, допустимо, в селі, то, звичайно, у нас є, що їм дати, чим пригостити. Даємо смаколики якісь є, даємо крупи, даємо олію. Ну, все, що в нас є, все, що нам є, то ми і також саме і медицину даємо. Вони ж там же сидять, ж куди вони виїдуть. У Херсоні у багатоповерхівці живе одна людина, каже Ігор Поліщук. В Херсоні ще людей взагалі не видно і немає. Автівки їздять такі одні поліцейські і військові. Звичайно, обстріли. Звичайно, ми вже були ми на правому березі, це недалеко, і зустріли одного чоловіка, який, уявіть собі, в дев'ятиповерхівці живе один. Він каже, три під'їзди, і він в трьох під'їздах, він людина живе сама зовсім. Для нього це звично, він не хоче туди їхати. Співпрацюють, розповідає волонтер, з Нідерландським благодійним фондом. Там організували благодійний ярмарок, каже Ігор Поліщук. На виручені кошти закупили автівку для ЗСУ. Дякуючи Ангеліні Кучерук, яка організувала цю ярмарку нам в Роттердамі. Провели ярмарку з національною символікою, футболки, кепки, національні наші такі браслетики там. І таким чином заробили грошей, перегнали 3/4, які пішли на Збройні Сили України. Перебрали ходову, перебрали фільтра, масла, підварили, підкрасили. Нідерландський благодійний фонд готовий надавати більше допомоги, розповідає Ігор Поліщук. Виникла проблема зі зберіганням вантажів. Зараз є пропозиції із Бельгії, із Данії, але і ми готові приймати грузи, але все опирається в складське приміщення. Дуже дивує позиція влади, до яких ми вже зверталися неодноразово, надати нам складське приміщення, але результати дуже плачевні. Зберігаються різні речі, особливо медичного призначення, які будуть відправлятися також і на фронт, і в госпіталя, і в лікарні, які потребують наші захисники. Крім поїздок на передову, Ігор Поліщук з волонтерами у школи Хмельниччини розвозять шкільні меблі. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.